В Україні воює російська армія, як офіційно заявив командувач війська США в Європі Бен Годжс. Саме російська армія брала участь у боях біля Дебальцевого. Це не сепаратисти, це піддані Путіна. Судячи з кількості й типу зброї, відбувається пряма російська військова інтервенція в районі Дебальцевого. Американський генерал занепокоєний тим, що російські вояки рушають далі на українську територію, зокрема на Маріуполь. За даними армії США, Росія сконцентрувала 10 батальйонів на кордоні з Україною.